В Росії порушили кримінальну справу проти художника, який створює антипутінські плакати. Антону Мирзіну, відомому в мережі під нікнеймом Paper Demon, закидають 280-ту статтю. Публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності. 36-річний Мирзін на початку грудня взяв участь у київській виставці «100 кращих патріотичних плакатів». На постерах Мирзін захоплюється українськими військовими, висміює росіян, які їдуть воювати в Україну. Називає їх колорадами-ватниками, зомбі, які сліпо виконують злочинні накази Путіна. Останнього Мирзін називає відомим у народі прізвиськом. Ну, в основному плакати з Путіним, вони содержать нецензурні слова по звісним причинам. Я думаю, що він заслужує гораздо більшого конкретно. Я думаю, що він має бути осужден як воєнний преступник і направлен в Гаагський трибунал. Тобто в цьому у мене немає сумнівів, що це так має бути. Прокурорську перевірку, яка встановила, що проти Мирзіна слід порушити справу, замовив депутат з партії Путіна. Єдинорос Олександр Хінштейн 8 грудня направив запит в прокуратуру, а вже за два дні ФСБ взялося за художника. Зазначимо, гроші, які під час виставки вдалося вторгувати за плакати, пішли на лікування українських військових.